Спеціально для Тані. За київським часом 22:00, і я знову радий вітати всіх, хто знаходиться просто тут і зараз. Просто тут і зараз. І одночасно на хвилях вечірньої казки для дорослих. Між іншим, сьогодні незвичайний день. Сьогодні Міжнародний день дитячої книги. Його започаткували, як відомо, тепер уже точно відомо, в 1967 році, саме 2 квітня, в день народження Ганса Христіана Андерсена. Ханс Христіан Андерсен народився 1805 року в Оденсі на острові Фюн в Данії. Він був сином шевця і пралі. Саме батько розповідав синові неймовірні історії та казки. Щоправда, сім'я жила дуже бідно, а Ганс так мріяв стати знаменитим. Його вабив театр, але через неефектну зовнішність юнака не брали до жодної трупи. Втім, його наполегливість і щире бажання помітили і прийняли до Королівського театру на другорядні ролі. Дослідники біографії пишуть, що Андерсен пізно почав вчитися грамоті, бо за нього поклопотали перед королем, і Ганс навчався в школі з учнями на 6 років молодшими, але вчитися не дуже любив. Багато хто з вас також не дуже любив вчитися. У 25 років Андерсен завершив своє навчання, але до кінця життя писав з граматичними помилками. Він писав оповідання, п'єси та романи, але критики не оцінили його доробку. Згодом почав писати казки, і це був його зоряний час, хоча сам письменник навіть ображався, коли його називали дитячим письменником. До речі, Корній Іванович Чуковський на початку теж ображався. Андерсен ніколи не був одружений і не мав дітей. Жив дуже скромно, любив подорожувати і навіть не мав власного дому. За 40 років Андерсен написав майже 200 казок. Дивокуватого високого чоловіка з великим носом і маленькими очима, так описують казкаря, любили діти, хоча Ганс Христіан не був прив'язаний до них. За життя письменникові вирішили поставити пам'ятник, коли Андерсен побачив ескіз, проект, на якому він в оточенні дітей категорично заперечив і просив, щоб дітей поруч не було. Отож, нині в Копенгагені є пам'ятник казкарю, який сидить сам самісінький на лавці з книгою в руках. Кажуть, що казкар був дуже підозрілим і всього боявся. Навіть коли діти улюбленому письменникові надсилали подарунок, величезну коробку з цукерок, Андерсен страхом, не відкриваючи, передавав ласощі своїй племінниці. Коли Ганзу було 67, то це вже був такий поважний вік. Він впав з ліжка, сильно забився і більше вже не оговтався від травм, хоча прожив ще 3 роки. Але напередодні смерті Андерсен замовив музику на свій похорон, формулюючи замовлення словами: «Більшість із тих, хто йтиме за мною, будуть дітьми, тож нехай такт відповідає маленьким крокам». Як ви вже зрозуміли, сьогодні буде історія, написана Хансом Крістіаном Андерсеном. І, напевне, історія про те, як буря поміняла вивіски, буде дуже доречною у цей прекрасний день дитячої книги. Отже, колись давно зима була дуже лютою. Випадало багато снігу, не так, як цього року. І могутній вітер зносив усе на своєму шляху. А в одному містечку і взагалі сталася кумедна історія. Це був дуже красивий населений пункт. Над кожною крамницею, театром, перукарнею, школою висіла яскраво розмальована вивіска. Отож, прогулюючись вулицями, можна було отримати неабияке задоволення. Красувалися вивіски, на якій зображалися шоколадні тістечка і духмяний хліб із золотою скоринкою. Ноги самі крокували до цього закладу. Із театральної вивіски привітно всміхалися актори, вдягнені в яскраве маскарадне вбрання. «Любі друзі, завітайте в гості!» —
запрошували вони жестами. Над крамницею, де продавалася риба, висіла табличка з двома кумедними форелями, що виконували якийсь енергійний танець. Ось так можна було просто погуляти містом і покращити собі настрій. Аж ось одного разу взимку здійнялася страшна хурделиця. Погода, напевне, вирішила пожартувати з мешканців міста, а особливо з його гостей. Річ у тім, що коли не знаєш місцевості, то можна поглянути на вивіску і точно дізнатися, куди потрібно йти. Вітер же втнув ось що. Підхопивши дощечку з написом «Корчма», він переніс її на театр. Звідти ж пустун перечепив назву на школу, а з останньої – на шинок. Табличку над перекарною із зображенням ножиців і леза повісив на будинок одного пана, в якого була дуже сварлива дружина. Місцеві мешканці жартували. Вітер точно мав якийсь намір, міняючи вивіски. Недарма ж пустун натякнув на гнівну вдачу панянки. Такого наробила буря. Вранці діти йшли до школи, а опинялися в шинку. Хто вирішив відвідати театр, завітав до навчального закладу. А в гостей міста відпочинок точно вдався. Вони блукали вулицями, не здогадуючись, де можна пообідати. Добре, що тепер таких звірюк не буває. Та й вивіски прикріплені значно надійніше. А втім, якщо колись розпочнеться така хурделиця, то краще сидіти вдома, бо все одно навряд чи вдасться відвідати те місце, яке хотілося. Ось така проста історія про зиму, якої в нас цього року майже й не було. І про яскраві вивіски, які ми майже не бачимо. Тим паче, тим солодше буде та мить, коли нарешті закінчиться ця самоізоляція. Ну а поки що, ми ж пам'ятаємо, зберігаємо руки, розум і серце в чистоті. Принаймні, руки зберігати в чистоті дуже просто. Не забувайте їх мити з милом, а якщо немає такої можливості або раптом захотілося, можна попшикати звичайним ось таким засобом. Стерилізатором. Ну, а крім всього того іншого, в нас є ще наші старенькі. Власне, і для них, зокрема, влаштований цей карантин, який рано чи пізно обов'язково закінчиться. Власне, як закінчується цей насичений подіями день. Завтра буде наступний, і ви вже точно, напевне, здогадуєтесь, що завтра можна зробити цікавого. Спробуйте. На добраніч, всього доброго і спокійних снів.